про ще одну війну далі. Саме сьогодні, 17 серпня 1941 року, нацистські війська увійшли в Миколаїв, оскільки суднобудівне місто було важливим стратегічним центром. Захоплювали впевнено та обережно. Про спогади очевидців та як саме відбувалась окупація Миколаєва, дивіться в наступному сюжеті. Бойові дії на території Миколаївщини розпочались наприкінці липня 1941 року. На обласний центр ворог наступав з усіх боків, поступово захопивши Первомайськ, Вознесенськ та Баштанку. Миколаївці ж усіма силами намагались боронити рідне місто. Миколаївські військомати надійшло близько 3,5 тисячі заявок добровольців. А станом на 21 липня кількість цих заявок складала близько 70 тисяч 454 чоловіки. З них було сформовано 2 ополчені дивізії та 33 винищувальні батальйони. Стійко і мужньо захищали наше місто Миколаїв війська 18-ї 9-ї армії Південного фронту. Миколаїв здригався від авіаударів, а війська противника переважали кількістю. Стало вочевидь, місто вже не врятувати. Тому останні сили тодішня влада направила на евакуацію працівників суднобудівних заводів, вивезення стратегічних ресурсів та виведення військ. Покинути рідне місто разом із батьками довелось і Едуарду Куценко. Саме його родина встигла евакуюватися останніми, фактично 17 серпня. І над нами так літали низько самоліти, фашистські крести на крилях, і бомбили завод, Чорноморський судостроїтельний завод. Дуже здорово бомбили. Потім я слышал, ну що, ребенку 4 годика, мене ж нікуди ж не відпускали возле себе, я просто во дворі бігав і все це видел. Батько Едуарда Васильовича у далекому 41-му працював на суднобудівному заводі. Евакуювалися вони раптово, без пояснень, під супровід ворожих авіаударів та кулеметних черг. Дитячий жах та розгубленість закарбувались у пам'яті чоловіка надовго. Відтак з'явились поетичні рядки. От фашистів їдемо, а куди не знаємо. А война все ближе, поезд догоняет. Было это в полдень. Паровоз протяжно стал гудеть, тревожно. Помню, очень помню, забыть то невозможно. Где-то в Сталинграде немцы нас загнали, эшелон с детишками жестоко расстреляли. Надвечір 17 серпня 1941 року нацистські війська остаточно захопили Миколаїв. Вороги швидко встановили свої порядки, перейменували вулиці, Велику комендантську годину та звели шибеницю для бунтівників. Починаючи з 1942 року, в нашому місті Миколаєві в биту починають навіть ходити німецькі гроші, починають діяти німецькі театри, готелі, ресторани. З друку навіть починає виходити німецька газета. Майже 3 роки страждань від окупації. Незважаючи на нацистські свавілля, партизанський рух не припиняв діяльність. І 28 березня 1944 року сили 3-го Українського фронту за підтримки миколаївців звільнили місто. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.